На Білград налетів потужний ураган. Такої зливи на Балканах не бачили давно. В результаті пересуватись вулицями сербської столиці зручніше було на човнах, аніж на машинах. Бурхливі потоки змивали усе на своєму шляху, а град випав розміром з грушу. Цього разу минулося без жертв і руйнувань, але синоптики прогнозують нові зливи. Після посушливого минулого літа цього року очікують неабияких дощів.